13:30 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Понад 150 автівок з іноземною реєстрацією обмежили рух на трасі М-12 поблизу Давидковецького перехрестя у напрямку Вінниці. Учасники безстрокової акції вимагають відмінити законопроект щодо нових акцизів на розмитнення авто. Про це повідомив представник громадської організації «Автоєвросила Хмельниччина» Руслан Дрябюк. За його словами, водії пропускають рейсові автобуси та спеціальний транспорт. Працівники поліції не зафіксували жодних порушень. Зараз на відео ви бачите, як відбувалася акція поблизу Давидковецького перехрестя. Поруч з Давидковецьким перехрестям зібралось понад 150 автомобілів. Організатори цієї акції, мирної безстрокової акції, громадська організація «Автоєвросила», вони вимагають відміни законів, впроваджені парламентом тиждень тому. Рух обмежений частково, вони перекрили праву проїзну смугу і частково ліву проїзну смугу. Транспорт пропускають весь поки що, проте організатори кажуть, що, можливо, доведеться пропускати тільки громадський транспорт, автобуси і автомобілі. Та поки що пропускають всіх. Поліція завчасно була повідомлена про діяльність цієї акції. Вони нічого не мають проти, оскільки по законодавству України кожен громадян має право на волевиявлення. Нагадаю, сьогодні з 10 ранку власники авто на іноземній реєстрації обмежили рух в 4 точках Хмельницького та області. Мітингували власники автівок з іноземною реєстрацією і на Хмельницькому майдані Незалежності. Понад сотня водіїв зібралися о 10 ранку перед будівлею облдержадміністрації. Про це повідомив голова міського осередку громадської організації «Автоєвросила» Валентин Корнійчук. За його словами, о 10:30 власники автівок з іноземною реєстрацією з майдану Незалежності виїхали у напрямку села Копистин Хмельницького району, де учасники мітингу долучилися до акції поблизу Давидковецького району. За інформацією прес-секретаря обласної поліції Інни Глеге, заторів у місцях проведення акції немає. За її словами, рух для транспорту організували об'їзними автошляхами. Мешканці будинку, що на Зарічанській 14/1а, не можуть вирішити проблему з підвалом багатоповерхівки. Його підтоплює. Про це розповідає мешканець будинку Михайло Грачевський. За словами чоловіка, через вологу та протік каналізації у підвалі завелися різні комахи та щурі, а у під'їзді чути сморід. Коли тече каналізація, то запах сморід такий стоїть, що я навіть не знаю, як на першому поверсі, на другий воно не так доходить, а дихати нема чим. Мало що в підвал, я скільки тут живу, стільки років в підвал ні разу не спускався, бо там все время проблема з цією каналізацією. Скільки раз розкопували за хатою, перед хатою, але в самому підвалі ніхто нічого не робив. За господарську діяльність відповідає товариство з обмеженою відповідальністю, керуюча компанія «Домком Хмельницький». Чому підтоплює підвал та як вирішують проблему комунальники, дивіться у наступних випусках новин. Кутівські історії покажуть у Хмельницькому міському монотеатрі «Кут». Про це повідомив його керівник Володимир Смотритель. За його словами, це автентична робота, авторський моноспектакль «Історія монотеатру «Кут» за чверть століття». Це авторський такий моноспектакль історії ідеї народження монотеатру «Кут», відкриття першого театрального сезону, поява розкуття фестивалю, відлуння. І всі самі такі цікаві історії, смішні, несмішні, які переслідували монотеатру «Кут» протягом 25 років. Подивитися кутівські історії можна 21 листопада о 19:00 у монотеатрі «Кут». Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше ви побачите о 17:00. На все добре!